Це кінцева зупинка маршрутки у селі Созонівка Кропивницького району. Тут зібралися п'ятеро місцевих жительок. Доїхати із села у Кропивницьке люди можуть маршруткою або автобусом номер 283, зупинка якого за 2 кілометри, каже 72-річна Любов Покотило. На цю маршрутку не завжди рейси бувають, особливо утром, у вихідні дні, а треба поїхати до Кропивницького. Приходиться йти на опитну, а там і спуск, і підйом великий. І я йшла, спускалася вже. Отут вас спускалася, впала і поламала ногу. І 2 місяці в гіпсу. На зупинці чекає маршрутку Тамара Щикот. У нас нерегулярний маршрут. Маршрут може приїхати 2-3 рази, може 4, а може взагалі ні разу не приїхати, особливо в вихідні дні або в святкові дні. У мене син інвалід першої групи, нам дуже часто приходиться їхати до районної лікарні, тим паче, що в нас немає лікаря. Наталія Татарова щодня йде маршруткою на роботу у Кропивницький. 20 грудня жінка разом з 9 односельчанами протестувала проти умов перевезення у маршрутці. З того часу не змінилося нічого. На голову капає, в двері дує. Дзвонили до хазяїна, хазяїн вже сказав, що все до Нового року виправлю. Нічого не виправлено. Маршрутка як їздила на скочі, так вона і їздить. О 10:50 на зупинку приїздить маршрутка. Такий вигляд має зовні. Водій Олександр Ключкін пояснює, нічого не ремонтував, бо немає грошей. Ось заправка, ось розходи. Прошлий місяць – мінус 12 тисяч. Це з дому принесені. І каса 900 в день. Це в кращому випадку. Що я можу зробити зараз з цією машиною? Губи її накрасити чи що? На кінцевій зупинці у маршрутку сіла одна жінка. Ну, майже кожен день маршрутом в 11:10. Людей дуже мало. Може, до кінця сезоновки ще 2-3 чоловіка сідає, дуже рідко. Таксі сюди стоїть 150 гривень. Мені, щоб визвати таксі і поїхати на роботу, 150. Звісно ж, краще маршрутка. Поки маршрутка їде селом, у неї заходять 5 людей. Олександр Ключкін каже, ремонт маршрутки – це справа водія, а не перевізника. Він не об'язаний. Він об'язаний мене заставити зробити це. Ну, ремонтувати ні, в якому разі не має за що відремонтувати. Щодо ремонту цієї маршрутки, керівник підприємства перевізника 20 грудня відповів так. Ми разом нового року зробили. Я буду вирішувати це питання. Каже, досі не відремонтував маршрутку, бо маршрут збитковий. Там такі доходи, я її, навіть, якщо буде там на маршрутці, я чесно кажу, я її покидаю тоді. У мене доходів, ну, нема за що ремонтувати. І в мене буде питання стоять, я покидаю. Замовником приміського маршруту Кропивницький Созонівка є обласна адміністрація. Звернення надходять, були звернення, особливо після таких несприятливих погодних умов. З перевізником ми опрацьовували це питання, але перевізник каже, що можу, я те і роблю. Рейс дуже збитковий, тим паче в зимовий час. Штрафних санкцій, ну, законних підстав немає накладати. Да, дійсно, ми працюємо на договірних умовах. Перевізник має виконувати 95% від затвердженого в місяць розкладу руху рейсів. Ну, в основному нас таки придержать. Каже, розірвати договір з перевізником не можуть, тому що інших претендентів на цей маршрут немає. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.